перечекав дощ, зібрався за місто, але вже майже виїхав за місто і бачу, хмаризна суне страшна. І море так само не дуже цікаве, я бачу. Хвиля йде дуже сильна. І звідти темнота йде, так що не знаю. Далеко не заїхав. Проїхав ще один кілометр. І почався сильний дощ. Тут, правда, під зупинкою. Я замітив зупинку автобусну. І став. Перечікую дощ. Але ляє, ляє, ляє. Вже десь ляє 15 хвилин. Ну, нічого. Хоч я не з цукру, але не дуже хотілося промокнути до кінця, так що я от перечекаю трошки, буду бачити. От тут таке роздоріжжя. Playa Bluff, Playa Punch, Playa Tortuga. І розказано, хто куди що їде. Тут багато дуже зараз на продажу, я бачу, будинків і всяких територій, лотів. Так, поїду колись в той бік, збирався зараз їхати попри море до гори на Блаф Біч, але застав мене дощ. До цього пляжику я йшов і їхав годину. Великом. Ну, правда, зупинявся там трошки. І цей. Звичайно, що тут народу зараз нема, бо народ, напевно, що знає, що як такі величезні хвилі, я не знаю, вітру нема, але хвиля дуже велика. Я попробую піти трохи в воду пізніше, камеру лишу, не хочу, щоб мене змило разом з камерою. Але я не знаю, що на камеру добре видно величину і силу цієї води. Дивіться, які тут, вау! Я не знаю, 3-4 метри, може мені так здається, не знаю. Вау! Гарний пісочок. А як хвиля буде менше, то напевно, що далеко може зайти, що щось бачити. Буду бачити, там хвиля буде маленька. Тоді я приїду ще один раз. А тепер я по дорозі покажу, через які перешкоди я сюди їхав. Йшов і плив. Красота. Це дорога йшла, йде на Блаф Біч до міста Бокас дель Торо. Це я зупинився на такому пригірку, дуже гарний вид звідси. Не знаю, як на камері буде видно хвильки. От така доріжка. Ну, це ще класна доріжка. Зараз ми дійдемо до перепон, до бар'єрів. Отак. Зараз я зупинюся через пару сот метрів. Там будемо переходити в брід і так далі, і так далі. Але я хотів от постояти хвилинку, коло цього показати ці хвильки з мене. Гарно все виглядає. Прекрасно. Це доріжка, от. І море зовсім рядом. Я зупинився. От перед першим бродом. Можна помалу їхати. Або, щоб не впасти, то краще перевезти велосипед. Зараз тут дядя їде. Він цю дорогу знає. І напевно, що її об'їде по краєчку. Не так глибоко. Для машин, я би сказав, ну не знаю. Дорога на товсте. Ну, я тут зупинився ще раз.
посередині таких двох колобанюк. Тут водичка посередині, десь по коліну трошки вище. От таке. За мною трохи менше калюжа. Ну, теж в Європу. Їхати не можна. Дивись. Але ніхто наразі не на ногах, тільки в воді. Не знаю, як добре видно в камеру. Тут десь чоловік. О, тут пішов один. Один пішов у чорненький хлопчисько. Вау. Зараз я віддаляю, подивлюся, якщо щось буде, ще покажу. От тут. Але багато людей є в воді, і наразі пару хлопчиків пробувало там, я так бачу, чи дівчат, не знаю, тому я то не видно. Переважно хлопці тут займаються цим видом спорту. Тут окремо пару чоловіків, певно, старших сидять. Тут два, там багато. От. Багато, але наразі ніхто ще. Тож пробували ставати на хвилі плисти, але не бачив. Не бачив я. І от тут колись казали, що був мостик чи містик. От. Народ переходить в брід тут, бо хто не має взуття, то перескакує через оцю паличку або йдуть туди через камінці. От, машини мусять, проїжджають, але мусять мати вищі колеса. Маленькою хондою чи хундайчиком тут було би страшнувато їхати, бо вода тут глибока. Тут вони пробують укріпляти оцей берег, бо тут вся дорога змита. Якщо я далі ще зупинюся, можливо, раз. Тут багато показували, тут навезли каміння от такого. Але велика хвиля все одно згрібає. Тут хтось загородив, щоб його землю не сходило нічого. От такі каміння в мішках. Там коло дороги далі буде. Отак. На цьому будемо закінчувати. Ми сьогодні почали з цього місця зранку, потім я вернувся додому. І вже пізніше пробував їхати на велосипеді до того пляжу Блаф. Ви бачили всі пригоди. Ну, все найкращого. Повертаюся назад. Хвильки стають менші і менші вже, так що завтра погода буде класна. Можливо, поїду на той самий пляж, побачити його в другій погоді. Хто хоче, будь ласка, приєднуйтесь і підписуйтесь.